Дитяче меню стало приводом для дорослого скандалу. У Миколаєві влада вирішила передати організацію харчування у дитсадках комунальному підприємству, яке 2 роки тому звинувачили в тому, що малюків замість вершкового масла годували маргарином. Чого батькам і дітям чекати зараз? Відповідь шукали мої колеги. Суп з квашеною капустою, суп гороховий, рис з овочами, котлета курина і компот сухофруктів. Це меню на обід, яким ласуватимуть вихованців дитсадка номер 117. Раціон збалансований, продукти свіжі, страви не повторюються. І головне, переконує завідувачка, харчують дітей тільки тим, що вони люблять. Зелень, от кожну неділю полкіло зелені нам привозять. Капуста пекінська, лимони, лук, морковь. Таке власне меню у дитсадку організували ще 2 роки тому. Відтоді мають нове обладнання, окрему бухгалтерію, самі проводять тендери та обирають, що готувати. Але в міськраді вирішили, усе має бути інакше. І передали організацію дитячого харчування в дошкільних закладах комунальному підприємству, як це було раніше. Коли тут ще було завідувало питанням КОП, то давали в основному каші. Завтрак, обід, ужин була каша, була синя картошка в супі. За пюре он вообще, в принципе, не рассказал, что было когда-то, может, пюре. Мы там же были. Мы там были и были скарги. И на эти скарги я не смогла дать відповідь батькам. Я только покупаю в них продукт, вот эту страву. А далі я ніякого впливу на них не маю. Я їх тільки можу благати. Батьки з дитсадків із власним харчуванням проти співпраці з комунальним підприємством. Мовляв, його несмачні та низькоякісні страви діти їсти відмовлялися. Тож люди влаштували флешмоб, щоб влада скасувала своє рішення. Ми не можемо емоції одних людей переводити в 5-8 мільйонів гривень. Якщо у вас є такі кошти, давайте їх в бюджет міста Миколаєва, і тоді буде залишатися все, як є. Та економити на харчуванні для дітей неприпустимим, вважають опозиційні депутати, і з мером не погоджуються. У школ і дитячих садів хочуть забрати бухгалтерію, тобто лишити їх фінансової незалежності. Це, в свою чергу, приводить до того, що дитячі учреждення не зможуть вести відповідне питання самостійно. І, звісно ж, не зможуть регулювати цей процес. Тобто КОП будуть поставляти питання точно так же, як всі інші. А його качество продуктів ми знаємо. Тому, звісно, школи і дитячі сади збунтувалися, тому що вони не хочуть, щоб у них забирали то качество питання, яке вони самі регулюють, і нав'язували дорожче, і ще й некачественно. Тож депутати ініціювали створення комісії, яка пропрацює рішення міськради і спробує переконати решту депутатів скасувати його. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці телеканал Інтер, Миколаїв.